Вітаю, на часі новини. До 11 квітня юнакам Вінниччини необхідно прибути на призовну дільницю військкоматів. До армії можуть піти ті, кому виповнилося 20 років і які не мають права на звільнення від строкової військової служби. Загалом під час цьогорічної призовної кампанії мають мобілізувати 830 вінничан. В області відкриють перший в Україні центр для реабілітації учасників АТО. За будівництво взялися двоє волонтерів. Вони купили у селі Іванківці Козятинського району 30 соток землі і недобудований будинок. Гроші на ремонт виділяють меценати, які побажали не оприлюднювати свої імена. Загалом буде сімейного типу, ветерани зможуть оздоровлюватись та відпочивати там разом із дітьми. Валерій Кузнєцов побував на будівництві. Сергій Сидорук демонструє терасу, яку будуть використовувати для лекцій і тренінгів. Чоловік вирішив віддати свій двоповерховий будинок під центр для реабілітації учасників АТО. Садибу він придбав минулого року за 60 тисяч гривень. Каже, шукав місцину, яка далеко від міста та має гарний краєвид. Коли будинок придбав, то він був не закінчений, тобто його зараз закінчують. Тобто тут була готова тільки тераса частина. Виведений фасад, а всі інші роботи вже робились за кошт меценатів, які зголосилися допомогти проекту. Хто вирішив пожертвувати гроші на облаштування, Сергій не говорить, але запевняє, що проект буде некомерційним. Ветерани АТО зможуть тут проходити реабілітацію безкоштовно. Також заклад буде орієнтований на відпочинок дітей і працювати за принципом літнього табору. Перша ставка на молодь, і це буде такий літній табор. В принципі, табір він буде і весь рік. Можна буде тут знаходитись, тому що будинок такий, що можна в ньому знаходитись, проживати. Навіть взимку, якщо не топити будинок, то можна десь плюс 15, плюс 16, це в принципі в ньому є. Тому якщо вмкнути опалення, можна жити без питань. Ремонт у майбутньому центрі роблять із екологічних матеріалів. Використовують глину, солому та вапно. Долучився до будівництва інший волонтер Роман Яковлев. Солома така, так, вона оброблена спеціальним розчином, який не горить. Ну, як стандартна хата мазанка, просто з кращою технологією, удосконалена сучасними технологіями, і зроблено так, щоб хата і дихала, і не було задухи. Наразі тривають внутрішні роботи. До травня мають встановити сантехніку, постелити підлогу та облаштувати їдальню. Одночасно тут може перебувати до 30 осіб. Ми думали зробити три окремі кімнати. Готувалися вже перестінки, але вирішили, що це, по-перше, і затратно, і, ну, в принципі, якщо ми говоримо про військово-патріотичне виховання, тобто і говоримо, що це є табір, тобто, ну, можливо, для більшого дружнього колективу краще залишити поки таке приміщення, як казарменний порядок. Учасник АТО Олег П'явка приїхав подивитись на будівництво. Він каже, психологічна реабілітація, трудотерапія, фізична підготовка і спілкування із дітьми – це те, що допоможе військовим швидше адаптуватись до мирного життя. Військові мають проходити цей буфер, аби потрапити до мирного життя, аби в майбутньому ми не зіткнулися, в цілому суспільство не зіткнулося з проблемою великою. Треба розуміти, що ми її сьогодні вже спостерігаємо в суспільстві, починаючи від безробіття, закінчуючи проблемами в родинах. До проекту планують долучити психологів, також майстрів з йоги та інструкторів з фізичної підготовки. Запрацювати заклад має на початку літа. Валерій Кузнєцов, Андрій Сулима. Новини. Ізраїльська компанія запустить ювелірне виробництво у Вінниці. Договір уклали між Вінницьким центром професійної технічної освіти та Ізраїльською корпорацією про соціальне партнерство. З 1 вересня 50 фахівців навчатимуть обробці коштовностей осіб з базовою загальною середньою освітою, а також випускників вишів. Теоретичну частину опановуватимуть в Центрі профтехосвіти, а практичні навички отримуватимуть безпосередньо на виробництві компанії-замовника під керівництвом іноземних фахівців. У райцентрах Вінницької області запроваджують відеонагляд за вулицями. В Іллінцях закупили 12 камер та встановили їх у центрі міста. А також у місцях з найбільшим скупченням людей. Кошти на це виділили обласні та районні бюджети. Також до цієї справи долучилися місцеві меценати. Більше у наступному сюжеті.
Іллінці – безпечне місто. Під такою назвою у райцентрі впровадили проект, метою якого було попередження злочинів та їх розкриття. Наразі в місті розмістили 12 камер відеонагляду. Записи з них надходять у поліцію та у міську раду. Працює рік, результат є. Розкрито більше, будемо говорити, 20 таких дій, які пов'язані з хуліганськими діями, адміністративними правопорушеннями, пошкодженням приватного майна, пошкодженням, будемо говорити, засобів комунального обслуговування населення, соціальної сфери. Тобто по гарячих слідах такі дії розкриваються на протязі доби. Ми запитали у мешканців Іллінців, чи почали вони почуватися безпечніше після того, як у місті встановили камери спостереження. Почуваєте себе безпечно у місті? Ну, звісно. Як, не дай Бог, щось сталося, звісно, хай Бог милує, але будемо знати, що ми зможемо подивитися і провірити, де що було, чи якісь кражі, чи ну, будь-що. Змінилося вид міста. Ну, хром, чистота. Безпека, ну, звісно, воно поможе людям в деяких мірі. Потрібно було б таке, щоб камери, типа зеркала, щоб ставили, от де закриті повороти для таких безпечних. Це треба обслідувати з такими спеціалістами. Коло райвідділу міліції там такі, що повороти дуже такі безпечні, що вискакують діти. І, ну, зараз трошки обстановка помінялася. Відеоспостереження облаштували за гроші інвестора. Частину необхідної суми надали місцеві бюджети. Для нашого бюджету це було 40 тисяч гривень, обласний дав 80. Також основну інвестиційну пропозицію надав інтернет-провайдер. Наразі у планах міста розширити мережу спостереження, а також встановити на сучасні камери, що здатні розпізнавати номера автомобілів та обличчя людей. Одна така коштує приблизно 150 тисяч гривень. Катерина Мартич, Олександр Базюк, новини. Сьогодні у Вінниці відбувся міський фестиваль творчості і талантів для дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Повір у себе 2018». У ньому взяли участь близько 80 осіб віком від 7 до 35 років. На розгляд журі вони представили близько 200 робіт, виконаних у різних техніках. Це м'які іграшки, картини, вишиті бісером, лялькові будиночки, моделі автомобілів, вироби із кави та паперу. 6 кращих робіт піде на обласний фестиваль «Повір у себе». Кращих, я так надіюся, і все ж таки і з обласного фестивалю наші діти поїдуть на всеукраїнський фестиваль. Дуже хочеться цього, щоб наші вінничани стали учасниками всеукраїнського фестивалю «Повір у себе». Кожна дитина отримує подарунки. І наостанок випуску. Сьогодні з 23-ї години до завтрашнього ранку у Вінниці перекриють Київський міст. У зв'язку з бетонуванням арки рух транспорту обмежать в обох напрямках – по вулиці Чорновола на відрізку від перехрестя з вулицею Громова до перехрестя Івана Богуна. Міський пасажирський транспорт їхатиме по вулиці Соборній та через центральний міст. Про це повідомив директор департаменту капітального будівництва Вінницької міськради Ігор Кравець. На цьому у нас все. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. У цій студії працюватиме моя колега Аліна Бабій. Вдалого дня!